Доброго здоров'я, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Огірки. Не дивуйтеся, що я сьогодні в брелі. Ще стоїть літо, спека. От, довелося дістати з горища старий дідівський солом'яний бриль. Але не про це. Хочу сьогодні вам розповісти, показати і скласти разом з вами черговий варіант японської печі ракети. От, минулий варіант, я про нього вам вже розказував у минулому відео. Як це все нескладно робиться, для чого це все годиться, для чого це придатна пічка. Сьогодні ми побачимо інший варіант, побачимо, які в нього особливості, протестуємо його на коефіцієнт корисної дії, ну і все інше. Так що, поїхали. Що нам потрібно, щоб скласти цю нашу японську піч-ракету? Перш за все, рівний майданчик. Ось я зробив із шлакоблоків чи з цього стіноблоків собі. Таке місце, де можу монтувати будь-які види будь-яких пічок ракет, які мені дуже подобаються. Значить так, потрібно 29 цеглин. Бажано вогнетривких, тому що звичайні цеглини після другого-третього вживання просто розсипаються. Більш надійною. Бажано оцей верхній ряд обв'язати дротом. Так роблять і японці, і робимо і ми. Тому що тут буде стояти або каструля, або сковорода, або щось інше, щоб зробити міцнішу цю конструкцію. Ось я простий алюмінієвий дріт беру і просто отак затягнув і вниз його спрямував. Все. Тепер міцно. Можна поставити сюди отаку штуку, сковорідку, каструльку, все інше. Дрова заправляємо або сюди, або і туди, і сюди. Значить, оця штука, до речі, можна її взяти, як правило, у кожного в хаті є мікрохвильова піч, до неї додається отака така підставка з нержавійки, з нержавіючої сталі, для того, щоб буває гриль всередині мікрохвильовок, ну, для того, щоб грилювати. Ну, вона не використовується, її завжди всі викидають. Я теж знайшов у гаражі. І тепер шикарно використовую. Для того, щоб не закопчувалось денце сковорідок, каструлюк і всього іншого, ставлю вогонь, дим виходить, все нормально. Отак, зараз будемо заправляти дровами, розпалювати і тестувати. Наша піч вже добре розгорілася, тепер спробуємо її на ефективність. Наприклад, за який час закипить літр води. Каструльки в мене, як завжди, немає, я сковорідку використовую. Так. Наливаємо літр води і засікаємо час. Так, старт. Ну, а тим часом розкажу вам про її властивості, цієї печі. Ну, перш за все, на ній можна готувати їсти. Якщо, наприклад, пропала електроенергія, закінчився газ або ще щось, ви можете за кілька хвилин із підручного матеріалу з 29 цеглин скласти таку собі пічку. От, і готувати на ній їсти, варити щось, все інше. Ну, для шашликів вона, для барбекю вона не дуже підходить, тому що мало поверхонь для взаємодії продуктів із жаром. Але як тандир, ця піч просто шикарна річ. Якщо, наприклад, взяти овочі, загорнути у целофан, чи, вибачте, у фольгу, покласти, коли гарно піч прогорить, покласти сюди або сюди, закрити ці місця цеглою, і той жар, який зберігається всередині, він таку зробить смакоту, що ви не одірветеся, все з'їсте. Також можна і м'ясо робити. На шампурах, наприклад, теж нанизуєте на шампури м'ясо, загортаєте у фольгу, опускаєте у цю шахту, вона досить велика, глибока, і накриваєте, підвішуєте там,
або просто упираєте в дно, в жар, закриваєте і залишаєте на якийсь час, поки це все не приготується. Є ще варіант. Цю піч інколи закопують у землю, тобто збирають прямо в землі. Викопують отаку яму, і ось по ці пори її збирають у землі, засипають, і воно на поверхні виглядає от тільки оця частина для завантаження дров, і оця частина для виходу диму. Виходить, що тепло зберігається просто в довжелезний час, ну, 2-3 доби. Тобто нагрівається ця річ, це такий тандир виходить, досить невеличкого розміру для невеличкої сім'ї, наприклад. От, і як тандир, просто шикарна штука. Ну от наша вода вже і закипіла. Зараз побачимо, скільки пройшло часу. Ви знаєте, як не дивно, прийшло лише 2 хвилини 36-39 секунд. Тобто цей варіант печі японський значно ефективніший за минулий по коефіцієнту корисної дії. Річ непогана. Особливо для приготування їжі дуже ефективно працює. Для запікання їжі прекрасно, як тандир працює. Так що ставимо плюс. Ставимо плюс цьому варіанту японської печі. От, складається вона з 29 цеглин. Складається вона досить швидко, за 2-3 хвилини. Ну, в принципі, так. Якщо у кого є якісь інші варіанти, чи побажання, чи зауваження, просимо писати в коментарях. Будемо дуже раді. Далі будемо продовжувати серію відео. Будемо знімати ще різні варіанти різних пічок, ракет для домашнього господарства, аж поки не знайдемо найкращу. До речі, ви теж можете взяти участь у голосуванні з часом. Всього найкращого. Ви були на каналі Огурки. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки або дизлайки. Це ж приємно інколи буває. Все. Всім пока. З вами був Кривий.